У Дніпрі зухвало побили психічно хвору дівчину. Злочин зафільмували випадкові свідки. Вони ж і викликали поліцію. Із відео свідчить, що двоє охоронців на будмайданчику палкою та гумовою шлангою били напівроздягнену жертву. Правоохоронці встановили, що за півгодини до цього 26-річна жінка бігала оголеною проспектом Гагаріна і била дзеркала та скло припаркованих машин. Потім вона влаштувала скандал у продуктовій крамниці, а наостанок забігла в недобудову, де розбила охоронця мобільний телефон. Розлючені чоловіки накинулися на дівчину, а коли за неї заступився один із перехожих, побили і його. Після медичного огляду в обох постраждалих діагностували травми легкого ступеню тяжкості. Після інциденту неврівноважену пані відправили на примусове лікування, а її кривдників – до стін ізолятора тимчасового тримання. Постраждала була доставлена до психіатричної лікарні. За хуліганство затримано двоє чоловіків 63 та 43 років. Їм загрожує від 2 до 5 років позбавлення волі.